Сьогодні другий день суду проти Росії у Гаазі, і Москва за протоколом має відповісти на звинувачення України. Офіційний Київ закидає владі РФ окупацію Криму та частини Донбасу, фінансування тероризму та дискримінацію прав кримсько-татарського народу. Українська делегація на чолі з заступником міністра закордонних справ Оленою Зеркаль привезла до суду десятки папок з доказами, зокрема свідчення про обстріл мирного населення у Маріуполі, Краматорську та Авдіївці, а також про збитий малайзійський «Боїнг». Для України цей судовий процес – перша спроба притягти Росію до юридичної відповідальності за її злочин. Ми очікуємо рішень, які будуть прийняті вже зараз і які зупинять поставку з боку Російської Федерації на окуповану територію озброєння, військової техніки і зможуть навести порядок на неконтрольованій ділянці україно-російського кордону. По другій позиції буде важливе рішення щодо припинення утиску етнічних українців, кримських татар, зняття заборони на функціонування Меджлісу в Криму.